синхронним кулям на ті. Тому я замість ібук поскільки. А надія на Європу, що надія це символ ніби України, що надія це вона. Україна буде в Європі вже. Хоч вже Порошенко обіцяє, що тут теж комунізм буде, буде, то коли вже воно буде, не знаю. Ну, так, що там, весь час надія.